там інші приєднуються. Hello everybody, sit down, please. And let's start. Так. Ми почнемо, як завжди, з такої легенької розмінки на вокабуляр. Зараз я вийду тут. У мене буде в хромі. Так, так, тут у мене. Ой. Подивися про поле. Так. Ну, зараз ми побачимо, хто вчора дивився. Make і do. Відео про різницю між make і do. І попробуємо вибрати. Ну, пам'ятаємо, make – це в нас, як правило, якийсь продукт. Do – це більш універсальне, більш загальне, яке, в принципі, може замінити, ну, будь-яке інше дієслово, в результаті якого тим більше не появляється. Так, і щоб ми… Так, да, Діма. Перший буде made. Так, другий. Мається на увазі please щось зробити з dishes, dishes after dinner. Скоріше всього, це говорять між собою не гончарі. І виготовляти тарілки вони після обіду не збираються. Вони збираються їх мити. Тому тут буде варіант do. Так, he's a carpenter. Так, хто знає слово carpenter? Напишіть хтось переклад. Так, правильно, дякую, Хаос, Теслі. І я зараз на прикладі цього слова покажу вам один теж корисний прийом. Достатньо. Як можна... Вибачте. Алло. Так, добрий день. Зараз, вибачаюся, деякі куратори, тут до сих пір не до всіх дійшла ссылка на цю конференцію. Значить, пояснюю на прикладі carpenter, carpentry. І ще я, можливо, сьогодні, якщо не забуду, зверну увагу на таке слів. Як можна вивчити більше слів? У деяких людей, деяким людям пощастило народитися з цим вмінням вродженим. Деяким потрібно підказати, куди дивитися, щоб вивчивши одне слово, всього-навсього, да, потративши сили на вивчення одного слова, вивчити з ним 2, 3, 5, інколи навіть буває до десятка. Це споріднені слова. Якщо впізнаєте корінь, приблизно розумієте, що може означати суфікс, то вже з одним словом вивчите цілу кучу. То достатньо вивчити тільки одне і проявити спостережливість, подивитися на суфікс. Наприклад, carpenter, у нас суфікс r. Суфікс r у нас позначає виконавця. Там teacher, або or, sailor. Sailor, пишете sailor, моряк. Виконавця дії. Якщо чуть-чуть поміняти суфікс carpentry, то в нас вийде не тесля, а саме заняття саме оцим теслярським ремеслом. Що таке мені... Ну, вони будуть, коли по ходу попадаться, якісь такі в такому плані слова. Я просто не хочу зараз окремо час тратити. Я буду, знову ж таки, ілюструвати.
Коли ви собі от розвішуватимете оті от по 5 слів, таке, як я говорила, що вчить, ви можете дописувати до одного слова, якщо ви його вводите в перекладачі, де, які особливо в Google переводчик, він видає його родичів теж десь там внизу. Ви можете пару родичів виписати, щоб просто зрительно їх теж сприймати. Так, ну і в нас Тесля. Does furniture чи makes furniture? Що б ви вибрали? Всі про, у третьому питанні це про yes, там makes, звісно, yes, house. Конічно ж makes. Так, he doesn't, він не заробляє багато грошей. Це усталений вираз. Його потрібно знати. Це make money. Воно в такому ж вигляді перейшло в 90-ті роки і в далі. Воно в такому ж вигляді ділить деньги, перейшло і в російську мову в 90-х. Так що це, в принципі, легко догадатися. Так, hello, how are you? Як поживаєш? Yes, Rita, doing. Так, 2 plus 3. 2 плюс 3 утворюється 5. У нас тут результат. У нас тут продукт. П'ятірка, значить, makes. I have to, це теж усталений вираз, зробити телефонний дзвінок. І що ж у нас іде в телефонному дзвінку? Воно було, до речі, в відео про телефонний дзвінок. So guys, it's up to you, yes, Dr. House, make. Yes, Rita, correct, make. Так, I was, робити, виконувати домашнє завдання у нас чомусь... Хоча в нас в результаті виконання домашнього завдання і появляється якийсь результат, ну чогось англічани придумали, що там потрібно бути, що там повинно бути. Ну, в таких випадках я кажу welcome to English. Так, я зробив дві помилки. Помилки ми теж make. Це результат нашої неуважності, нашої. Так, don't just stand there. Не стій просто так. Yes, house, do something. Так. Ну, звісно ж, у нас все правильно, ми молодці. Це в нас була закладочка, щось я закрішу. Вона нам долі не висить. Посилання на цю закладочку, документ уже в папочці Lesson 4 в тій папці. В тій папці, до якої у вас є доступ. А у вас виходить з неї? Ну, нормально все там скачувати, дивитися, воно, ну, виходить? Добре, дякую. Now, we'll do, зараз я вам поясню ще два наступних. Це offer і suggest. Offer. І те. Ну, Настя Світлана, дякую. І offer, і suggest. Обидва означають пропонувати. Але між ними є невеличка різниця. І точно воно попадалося в котрому зошиті на ЗНО. Ну, будемо мати, не знаю, який шанс, що воно попадеться знову. Ну, розминка не повредить. Offer – це запропонувати щось від себе, якусь послугу, або щось комусь дати. Там, гроші. А, да. Да, дякую, бо ти... Запропонувати послугу, запропонувати щось для когось зробити, запропонувати гроші, запропонувати якийсь, ну, подарунок. Suggest – це запропонувати або зробити щось разом, або запропонувати, щоб та людина щось зробила. Якщо після suggest йде інгова форма дієслова, наприклад, somebody suggested going to the cinema. Хтось запропонував піти в кіно. Це значить, що той, хто запропонував, разом з ними теж збирається в кіно.
Якщо ми говоримо, що ну, ти там, і що сказав лікар, ну, і людина відповідає: Doctor suggested that I should take these pills, and щось там і зайнялася фізкультурою, and yes, do morning exercises. Це значить, що якщо йде на підрядне речення або інфінітив після suggest, це значить, що та людина, яка запропонувала, не збирається робити це замість тієї людини, якій вона це запропонувала або порадила. Тобто offer – це більш конкретно, це ось щось дати, а suggest – це запропонувати або зробити щось разом. Ну, це не дати, не віддати. Це запропонувати або зробити щось разом, або дати пораду, щоб людина зробила це сама. Ну, лікар же не буде замість нас таблетки пити, бо лікарі замість всіх таблетки пили. То, ну, по самих живих. Так, то якщо ми говоримо, що нам запропонували 2000 доларів за мою стару піаніно, то це буде в нас що? Yes, Rita. The school. Шестимісячний курс по комп'ютерному програмуванню. Знову ж таки, школа його пропонує. Якби тут було пропонує пройти, то було б suggest. Вона комусь пропонує, щоб хтось прийде. А тут вона їх дає як послугу, вона їх пропонує від себе. Так, her behavior, її поведінка полагає, предполагає, що вона бреше. Так, що ми тут поставимо? Ну, щось. Yes, Діма. Suggest. Так, я пропоную, щоб збори відкласти на наступний, до наступного тижня. Тут у нас що буде? Так. Дахо, suggest. Так, чи можу я запропонувати вам випити? Ну, тут, понятно, yes, Dima, offer. The repairman. Тут у нас два слова, repair. Якщо не знаєте, десь випишіть і запропонувати. Ремонт. Ну, а man – це той чоловік, який ремонтує. Ремонтник. Щось нам запропонував, щоб ми купили Yes Suggested. Yes Rita and Andy Suggested. Тому що він не збирався купляти цю плиту ні разом з ними, ні без них. Він запропонував, щоб вони купили її без нього. Так, I ти staying at the Redwood Hotel. Да. Да. Да, house suggested. То переслала ж висилку. Де ваші діти? Так, he to help us. Він запропонував допомогти нам. Він запропонував щось від себе, а не щоб хтось сторонній допоміг, або щоб вони самі собі допомагали. Yes, Rita, offer. Can you choose там a good candidate for this job? Чи можете запропонувати хорошого кандидата для цієї роботи? Да, house тут suggest. Це таки правий house, це suggest. Тому що, ви знаєте, хоча в ті часи, коли було рабовлас, коли був рабовласницький лад, і раби вважалися річчю, яку можна було продати, віддати, передати, в принципі, могло б бути і офер. Але в 21 столітті все-таки suggest. Ми радимо роботодавцю цю людину і радимо цій людині цього роботодавця, а не нам. Так, і вони запропонували йому хорошу роботу. А от робота, да, це їхня власність, це те, що вони можуть комусь хочуть віддати.
Хоча suggested, отут неправильно сформульовано, ну це тренувальна вправа, тут, в принципі, таке допускається, в ЗНО такого не буде. Якщо мається на увазі, що вони їм порадили цю роботу, що вичитали десь в оголошенні, і порадили, що ти ось піди, то хороша робота, тоді могло б бути suggested. Але якщо вони самі є роботодавцями і вони йому запропонували цю роботу, то тоді буде offer. Ну, я думаю, автори цієї вправи, зараз подивимося, все-таки мали на увазі той варіант, що це говориться про роботодавців, а не про порадників, а не про родичів, які десь почули про гарну роботу і запропонували її вам, хоча вони не є роботодавцями. Так, з offer і suggest розібралися. Закриваємо. Теж ви це посилання отримаєте. Після цієї розминки. Зараз я відкрию. Ми перейдемо до. Ми вже перейдемо до розбору другого завдання. Нам на нього знадобиться трошки більше часу. Перше і друге завдання будуть самими такими time-consuming. Це будуть найбільші за обсягом тексти, на яких, ну, на які ви потратите більше всього часу. От, ну і да, розбирати ми їх будемо теж трошки більше часу. Так, що? Так. Ну, візьмемо другий зошит 19-го року, тобто другу зміну. Ну і потім розберемо якийсь зошит з 18-го року. Зараз запускаю. Акробат. Знову ж таки, на екрані буде не дуже зручно, хай вас це не лякає, на іспиті буде зручніше. My Greek Christmas. Є грецьке Різдво. Оце ось якраз читати не обов'язково. Ну, ось тут іде кілометровий текст. І всього-навсього 5 запитань до нього з варіантами. Все це буде на одній сторінці. Які правила, ну, такі, які підходи є до цього завдання? Перше правило, що це так, що запитання завжди, завжди, це такі є правила тестування. Ну, може десь там якомусь попастися, яка була загальна ідея тексту. Ну, я ще такого взагалі не бачила. Це там на TOEFL може попастися, на IELTS, ну, не на ЄВІ. Те, що ви повинні пам'ятати, це те, що питання завжди йдуть в тому ж порядку, в якому відповіді знаходяться в тексті. Тому тут застосовується техніка, яка називається zigzag reading, читання зігзагом. Ми можемо, ви там вже будете дивитися по часу. Тут би теж корисно провести оцей skimming, про який я говорила, коли ми проглядаємо і звертаємо увагу на все, що написано з великої букви Christmas. Кожного різдва, хорошо, моя вся сім'я. Добре. Там Greek family bonding. Оцей текст, до речі, другий. В усіх зошитах він самий важкий по словах. Оце буде саме важке. Ще навіть ті заголовки першому завданні ще ні. Ну, це друге, це саме довге і саме важке. Тому якщо ви, ну. Я вам говорила, дайте задом наперед, там шосте, п'яте, так, четверте, третє. Ви дійшли до другого, і ви бачите, що воно, ну, там, капець-капець, що ви щось уже там це на першому запитанні застряли. То ідіть і робіть перше завдання, воно буде чуточку легше, потім вернетеся до другого, щоб ви теж на ньому не зависли надовго. Значить, дивимося, щось там. Що там 13 машин, о, в грецькому стилі, взагалі оці license plates – це номерні знаки.
Саме в цьому тексті. Оця штука означає номерні знаки в красивому грецькому стилі. Так, дід, Парфенон, 643 поцілунки, ялинка, проглядаємо. Не буде часу, то не дивіться. Все одно відповіді на питання будуть в тому ж порядку, як і в тексті. Так, грецькі боги, тобто вони ж коти, яких звать Коста, Арістотелі, Афіна. Так, 40 начинених помідорів. Навіть якщо ви не розумієте, що вони начинені, 40 помідорів. Так, грецька політика, дивимося. Хтось жив у Америці, а всі вони жили в Америці останні 40 років. Так, бабуся витягає CD з назвами грецької музики. Перечисляється, в принципі, оці легкі. І кавун, і виноград, піроженки, і кава. Це все легкі слова, але навіть якщо там будуть назви якихось карколомних фруктів, вам головне зрозуміти, що то їжа, або ну, просто приблизно, що то десерт. Там не треба, що хоча б то приблизно фрукт. Вам не обов'язково знати, що який саме. Так, щось уже ще й грецький алфавіт сюди, тут уже і музика, і кавуни, і грецький алфавіт. Це, до речі, один із самих. Оце один із самих безтолкових текстів на всі 6 зошитів. Тобто вони всі важкі, вони всі якісь заплутані, вони всі, ну це один із самих. Так, у нас. А, це вже це Ріта, це вже відповідь на перше написала. Та підійдіть, ми ще з тексту розбираємо. Так, зараз подивимося, чи Б, чи не Б. Так, велика грецька сім'я. Грецькі різдвяні пісні. Ну, оце. Ну, іспит взагалі-то з англійської. І тут кількома мовами Merry Christmas у нас на веб. Тобто невідомими нам. Так, ну ми придивилися. І ж, в принципі, можна і без цього. Це тільки якщо буде час. Взагалі, в ідеалі спочатку дивитися питання. Zigzag reading заключається в чому? Ви дивитеся питання. Читаєте, йдете на початок тексту і сканіруєте. Ну, у нас є скімінг, у нас є скенінг. Ну, скенінг, сканірування, воно кругом буде. Кругом воно вам йде. От скімінг і оцей зігзаг, там в залежності. Це єдине завдання, де будуть питання йти в тому, що тобто, там у нас заголовки були, будуть перемішані, там у нас ті частинки, які ми вставляли в речення, були перемішані. Це друге завдання, це єдине завдання, в якому все йде по порядку. Так, ідемося. Що правда про машини біля будинку авторових діда і баби? Зверніть увагу, що в цьому запитанні, що текст, там ми зараз почнемо крізь нього, там ви бачили, і назва грецької музики, і якісь там назви блюд непонятні. Але в самому запитанні нічого важкого нема. Що правда про машини біля будинку авторових діда і баби? Це достатньо легко. Вони мають грецькі реєстраційні номери. Ну, це логічно, що це. Якщо це грецькі родичі, то логічно, що їхні машини зареєстровані в Греції. Але там ми навіть встигли трошки оком зачепитися. Там говорилось про те, що вони прикрашені номери в грецькому стилі, а не що ну, вони держави Греції. Хоча може виходить таке, як з динозавром вчора. Тут же ще ж ті, хто ці питання складав. Вони ж теж недосконалі, як і всі ми. Теж мають право помилятися. Так, they had specially decorated. Вони мали особливо прикрашені номерні знаки. Ну, зразу скажу, да, оскільки нам вже Ріта відповідь написала, це і є правильна відповідь. Так, they belong. Вони належали до діда і баби сусідів. Вони. Ну, блокували під'їзд до будинку.
Слово білон обов'язково потрібно знати. Взагалі для життя це належати. Ну, блок, блокувати, понятно. Driveway можна догадатися, що drive це. Да? Їхати за рулем, way це дорога, тобто під'їзд. Так, ну і якби нам, ну, ми не знали, що це буде відповідь, як би ми робили? Ну, оце, що B це в нас правильна відповідь, як би ми робили? Ми проглянули ці чотири варіанти і сканіруємо перший абзац, а ми вже перед цим, ну, його продивились. Ми пам'ятаємо, де в нас було 13 машин. І якщо ми перед цим текст продивлялися, якщо ми робили скімінг, ми дивимося, де в нас було, де в нас око зачіпалося за 13 машин, і ось дивимося, 13 машин з усіма хитро, ну, підписаними в грецькому стилі. Ну, і ми тоді розуміємо, що це все-таки відповідь перша. Читаємо друге завдання. Ми запам'ятали, де була ця відповідь, ось вона от у нас була, і ми з цього місця почнемо читати далі. Притом вони так роблять. Може бути дві відповіді в одному абзаці і жодної в наступному. Тобто тут би я б дуже хотіла порекомендувати вам, це знайшли відповідь у цьому абзаці, скакайте на наступний абзац. Ну тут так, ну, це ж наші люди робили. Відповідь ще може тут оказатися. Я не пам'ятаю, чи в цьому тексті, ну є таке, що в першому абзаці, до першого абзаця було два питання, до другого і третього – ні. Там дивимося, що автор говорить про ялинку у їхньому будинку. Ну, в діда і баби будинку. Знову ж таки, ми бачимо, що в питанні текст, да, карколомний. В питанні всі слова прості. Зараз шукаємо далі, та відповідь правильна. Зараз я ще іншим поясню, чому. Так, вона була, тобто, ялинка, висока. Знаєте, якщо ви не знаєте, що majestically, це прям велично, помпезно, прикрашена, достатньо, що вона була велика і прикрашена. Вона стояла всередині, посередині двору. Її, оце слово replace, до речі, replace теж обов'язково треба знати. Це одна з ключових оцих, котрі належать до цього списку ЄВ. Replace – замінити. Оце собі обов'язково вивчити. Вона була замінена контейнером із овочами. Досить дико звучить цей варіант. Так, it was illuminated. Ну, ілюмінація, ми знаємо, це таке освітлення, підсвітка. Вона ілюмінована блакитними і білими вогниками, ну, лампочками. Тепер дивимося, що ж у нас тут було. Ми закінчили десь отут, де було 13 машин. І ми пам'ятаємо, що десь було різдвяне дерево. Ми пам'ятаємо, що ми його тут бачили. Я брожу по будинку в пошуку. Що search – це пошук, це теж в наш інтернет-вік, вже в наше інтернет-століття всі повинні знати, що search engine – це у нас цей поисковик. Я брожу по будинку в пошуках величного, що ж головне слово ж совпало за цим варіантом. Тут majestically, і там majestically. Величної ялинки. І кожного року я нахожу високу корзину. До речі, тут теж легкі слова, зверніть увагу. Іменно де відповідь, там слова легкі. Тобто у нас, наприклад, я overwhelming greeting. Якась, ну, мініатюрна репліка. Це все, ну, мимо коси. Там, де відповідь, там все легко. І кожного року я нахожу високу корзину помідорами, яка стоїть замість неї, ой, instead, до речі, слово, це теж обов'язково треба знати, замість. Воно завжди щось вмикаємо замість цього, а вони instead говорять у кінці. Тобто замість ялинки стоїть корзина з томатами, значить так, як Ріта написала, це відповідь не.
що її замінили контейнером з овочем. Це самий дикий і неправдоподобний варіант, який би можна було б своїм мозком. Ну, я б, наприклад, якщо б це не читала текст, то я б цю відповідь, ну, взагалі б на неї навіть не подивилася, як на варіант. Так, читаємо третє. Ну, це в нас зігзаг. Туди, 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 туди. What did the author's grandmother hit her spoon against? Ага, чому авторова баба, бабуся, ударяє ложкою по миски? До речі, ну, bowl – це теж, якщо до сих пір ви не знаєте, вивчіть, що це миска. Чому вона б'є ложкою по миски? Wanted to attract, хоче при... Ну, ось, давайте зараз на хвилинку. Про те, що я зараз, от про те, що я говорила на самому початку, да, спільно кореневі слова. Це називається словотвірне гніздо. Я завжди своїм студентам говорю, вчіть слова гніздами, цілими гніздами. Attract – притягувати. Attract – це привабливий. Ну, якщо attract – приваблювати, attract – привабливий. Attraction. У нас вже попадалося це слово в третьому завданні. Атракціон, тобто те, що приваблює. Ось вам, будь ласка, і гніздо. Вивчили одне слово, знаєте три. Так, я хотіла привернути увагу дітей. Вона хотіла привернути увагу дітей, invited, запросила, invited, до речі, теж корисне слово, запросила всіх, ну, щоб поїсти, прийняти пищу. Вона попробувала справитися з хаосом, ну, прямо у нас тут однофамільці є, в кухні. У нас пробувала справитися з хаосом у кухні. She decided to tap traditional Greek music. Вирішила настукати традиційну грецьку музику. Ну, все це в реальному житті ви будете робити швидше, аніж я зараз поясню. Значить так, увага дітей, запрошення до їжі, наведення прикладу, традиційна грецька музика. Ну, так, ми спинилися тут. І проглядаємо. Discovery, rediscovery, сяючий томатний замок, це на макоси. Я спостерігаю за моїми тими малесенькими кузенами, як вони, які тортури, яким тортурам вони піддають котів. Так, обід. Дній дзвоник ввічливо був продзвонений, да, has been rung, був продзвонений, я зараз перекладаю дослівно, щоб ви бачили, де в англійському реченні, що звідки береться. Був ввічливо продзвонений. Він ще інакше відомий, як, ну, те, що моя бабуся bang. Ну, це звуконаслідувальне слово, його легко здогадатися, що воно. Бемкає, bang her spoon своєю ложкою по миски. And in a matter of seconds. І через секунду починається суцільний хаос. Тобто, у нас вже відпадає варіант, щоб справитися з хаосом, бо до того, як вона пробемкала ложкою, хаоса ніякого не було. А що означає обідній дзвоник? Це означає якраз запрошення до обіду. Це так, як вже в нас відповідь є від Рітербер. Обідній дзвоник якраз для того і потрібний, щоб всіх запрошувати до столу. І там прямо говорилося, що бемкання по тарілці означає обідній дзвон. Все інше – діти, коти, музика,
Його нічого не було. Так, читаємо наступне питання. Оце дуже, до речі, важке слово. Воно не дуже так часто вживається в англійській мові. Це вона вже, звісно, так за infer. Це здогадатися, дійти висновку, зробити якесь логічне заключення, тобто з тексту можна заключити, догадатися, що оці страшні непроизносимі слова – це щось там. Національні традиції, святкові страви, традиційні танці, місцеві фрукти. Зараз ще я вам покажу на фестів. Фестів святковий, фестивал святкування. Навіть знаючи слово фестиваль, наш фестиваль – це обов'язково якесь свято. Якісь пісні, танці. Так, та, значить, ми можемо догадатися приблизно, що фестив – це щось пов'язане з фестивалем, тобто святом, тобто щось святкове. Значить, національні традиції, святкові страви, традиційні танці і місцеві фрукти. Так, далі, це у нас відповідь це, ну зараз ми подивимося, де є. У таких випадках, дивіться, і тут виділено коси. І отут вони ж виділені коси. Значить, нічого ми отут вже не... Ось, нічого ми не читаємо ні про який красивий блок сиру фета. Ми зразу йдемо туди, де ми бачили ці слова і читаємо про них. Під кінець обіду бабуся витягає CD-плеєр. Щоб чуть-чуть поціфтетелеті каламентетелеті. І потім ми танцюємо кругом. Тобто все, тут якраз все очевидно. На відміну від цих табличок. А це у нас традиційні танці. Фрукти там ніякі місцеві не називалися, називалися кавуни. Так, і отут будемо уважним, що з цього не згадано в тексті. Оце саме довге, саме противне. Оце коли отаке питають. Ну, нікуди діватися. І що ж немає в тексті? Греки традиційно мають тісні сімейні стосунки, взаємозв'язки. Знання однієї культури допомагає тобі поважати інші слова, респект, уже і воно і в нашій мові його всі знають. Так, Шуріта опять сі. Може бути, я чесно тут не пам'ятаю. Так, греки схильні до зайвої ваги, overweight – це з зайвою вагою, схильні до зайвої ваги через через те, що забагато їдять. Сімейні збори, збирання, та gather – збирати, gathering – збирання, а тут ще й ми не може, ні gathering, сімейні зборища є хорошим способом вивчити національні традиції. Ну, починаємо читати з того, звідки ми закінчили, і якщо отут, в цих останніх двох абзацах, ми не знаходимо відповіді, то тоді нам прийдеться підніматися вгору. В якомусь тексті було, що саме останнє питання, там треба було уважно прочитати весь текст, бо воно стосувалося всього тексту. Це дуже буде нехорошо, якщо вам так попадеться. Ми будемо надіятися, що не попадеться, що все буде попередньо. Так, як я лежу, я раптово усвідомлюю, як насправді, який я, ну, лакі, чу, ми знаємо, правда. Лакі. Щасливий, везучий. Realize – це усвідомлювати. Якщо хто не знає, випишіть
Я лежую, усвідомлюю, який я прям везунчик. І, ой, Господі, I was graced. Я був поблагословенний або обдарований такою вібруючою, люблячою культурою. І не поміняв би. Now, would – це в нас би, а би, would be кабедека би. Не поміняв би її, ну, ні на що в світі. Звісно, моя велика грецька сім'я може бути, ну, overwhelming – це все те, чого забагато. Це те, що вже переповнює, чого занадто. Корисне слово. Що їх може бути забагато з їхньою об'їданням, цілуванням, танцюванням. Але любов, яку вони мають до одного одного, така очевидна і така заспокійлива, така як бальзам на душу. Коли я проводжу час з моїми грецькими родичами, я відчуваю, where I belong. Це, виходить, я відчуваю, де мій дім. Це дуже такий поетичний, закручений вираз. Більш того, те, що я виростав як грек, навчило мене appreciate, цінувати різні культури, які цей світ has to offer. Да? Може нам запропонувати. Я просинаюся наступного ранку, а моя, ну, щоб обнаружити, що моя вся сім'я співає грецькі колядки з Сантою, який вдягнутий в тогу, ну і так далі. I hope you cherish. Ну, тут нічого такого нема. Так, тепер перевіряємо, чого ж не було. Оце було. Навіть в цьому абзаці, що вони... З цього все почалося, що дуже тісні взаємозв'язки. І це було в останньому абзаці, аж два рази повторилося. Знати одну культуру допомагає іншій. Да, там він говорив, що я б не поміняв цю культуру, але мене це навчило цінити інші культури. От, family gatherings. Це було дуже закручено. Він говорив, коли він говорив, що коли я приїжджаю там додому на Різдво, то я пригадую, де мій дім, ну і які мої традиції, і все. Там дуже завуалірувано, ну було, да, і так і Ріта написала, да. Не було тільки про те, що греки товстіють через те, що їдять занадто багато. Оцього, да, дійсно не було. Я вам скажу, дійсно легше знайти те, що в тексті є, ніж знайти те, чого нема. Ну і давайте візьмемо, ну з 18-го візьмемо, давайте 3. І подивимося, що у нас друге завдання. Теж велике, теж не. О, це цей рок-стар. Тут було одне питання, з яким... Було одне питання, з яким я не згодна, воно некоректно задане. Ну, будемо надіятися, що цей бал або не стане для вас фатальним, або ви його собі на апеляції відіб'єте. Тут нам понумерували, вже щоб ми геть не заблудилися. Так, продивляємося. Якщо є час, то Kevin Essence, ми знаємо, це така група, якийсь Amy Lee. Ну, Kevin Essence знову, відкриті двері, це, скоріше всього, назва пісні або ще чогось. Lee знову Lee, 14-річна Lee, якийсь співзасновник Бен Муді, прям як наша система дистанційного навчання називається. Так, якийсь там Little Rock, Arkansas. Щось тут підкреслено, band didn't follow the tried and tired route. Band – це у нас і оркестр, і група, і якийсь там інструментальний, вокально-інструментальний ансамбль. Слово band – дуже-дуже-дуже універсальне і обширне. Так, він не пішов по
Ой. Випробувані і проторені. У нас вже було root учора. Я вам казала це слово виписати вічить, бо воно буде попадатися. Наразі не два маршрут. Вона не пішла по проторені стерці, щоб стати стадіо... Та, please. Це задовольняти. Відповідно, pleaser – це той, який задовольняє, догоджає. А вони не пішли по шляху до тих, хто догоджає стадіона. Так, знову тут вона 4-7, у 2003-му дебютний альбом. Хорошо. Так, він називався Fallen. Продалося 14 мільйонів. Клопали це по всьому шару. У 2004-му. Вона є така. Притом вона не одна. Вона часто попадається. Так, в 35 країнах продалося. Так, у 2004-му номінація на 5 Греммі. З яких вони отримали 2. Так, дивимося далі. Не читаємо. Так, щось вона сміється, а ось стоп. Так, вон ці години. Ну, знову це. Ну, знову назва якогось альбома. Так. Тоді Лі. Ага, now, зараз. Лі 24. Все, поки що, напевно, для того завдання кіна нам цього достатньо, щоб ми подивилися. Дивимося, according to the first paragraph, оце буде той, що... Це якраз і буде той варіант, з яким я не дуже згодна. Тому що там, по-моєму, це воно, це питання. Я вже не пам'ятаю, зараз подивлюся. Згідно першого абзаца, а параграф у їхньому розумінні це абзац, що з цього правда про Емілі? Так, вона однаково, equal – це рівний, equally – рівно, ми вже вчили прикметники, прислівники, in on. Це потрібно знати взагалі для життя, це захоплюватися. У них дуже, до речі, багато висловів, які описують ваші інтереси, ваші захоплення. Це kin on something, це fond of something, це там interested in something, це into something, наприклад, I'm into singing and songwriting. Дуже-дуже їх багато. Fond of, ну зараз я декілька напишу. Fond of, in, до речі, було завдання, де було fond, kin, щось іще, от і потрібно було зорієнтуватися по тому, що стоїть після дірочки, чи off, чи on, чи in. Там потрібно було, ну, зорієнтувати, чи off, чи on, чи in, і тоді вже вставити потрібне слово. Так. Так, she makes a lot of, багато прикладає, багато, все наше make, те, що ми сьогодні розбирали, да, прикладає багато зусиль. Succeed у нас вже попадалося. Succeed. Success, опять у нас гніздо successful. І ще й successfully. Всі з оцих чотирьох слів, щоб досягти успіху, success, успіх, successful, успішний, successful, успішний. Успіх, уже на гітарі і на класичному піаніно. Пусть хвати нашого абзацу. Тим більше, що нам прямо сказали відповідь, що в 2018 році. А реальними потребами. Ну, тобто там інвалід, для інвалідів окрему сесію виділили, для людей з особливими потребами, ну і для тих, хто захворів у день першого року. І оцей зошит чомусь був самий важчий.
Оце з 18-го року, цей третій, який йшла додаткова сесія, який самий важкий. Так, ви. В принципі, дівчатка, які за модою слідять, вони знають, що таке masculine, чоловічий. Взагалі це латинське слово. Так, чоловічому всесвіті рока, співачка, письменниця. Amy fits right in. Дуже підходить. She brings. Вона приносить свій там готичний образ, процес написання музики. Да? Ми знаємо, що композитор – це той, хто пише музику. Composing – це процес написання музики. В написанні музики і до студії запису No Questions Asked. Ніяких питань. The co-founder. Ну, це співзасновник і lead ведучий вокаліст Evanescence Let's Her. Дозволяє своїй unrelenting, це нестримний. Ну тут він взагалі ніякої ролі не грає, вам його не обов'язково знати. Яка щось вона дозволяє якійсь своїй силі. Sheer – це теж чистий, вам воно теж тут не потрібне. А от determination – це така впертість, напористість, рішимість, одержимість. Вона дозволяє силі, одержимості, там пропихатися через зливу, господі, ну і накрутили. Пропихатися через зливу адреналінових якихось там гітарних тих бренькання общим з її заспокійливим і по-класичному натренованими тими гітарними вигравоннями. І дивимося. Те, що вона, в принципі, оце було, що вона і співає, і пише пісні. Це було, притом, ну, хоча не підкреслювалось, що, ну, ось було singer-songwriter, хоча не підкреслювалося, що це іменно хорів. Але так не можна робити. Ну, краще б вони чимсь іншим замінили. Вона прикладає багато зусиль, щоб досягти успіху в року. Це було однозначно. Вона грає і на гітарі, і на піаніно. Про те, що вона грає на гітарі, тут не було ні слова. Може, і грає, тільки, ну, вже нічого не було. І ой. Ну, що вона сильно докладала багато зусиль, щоб саме заснувати цю групу. Воно тут натякалося, але ні. Тут не говорилось про те, з якими зусиллями вона її все-таки засновувала. Тут говорилось про ті зусилля, а в яких вона як особа жіночої статі намагається докладати, щоб досягти успіху там, де в основному успіху досягають чоловіки. На урок це вважається не дуже жінкою. Тому це нам вказує на відповідь це таке Б. Хоча, якби тут вони говорили, що якби це ну, неправильно сформульоване питання, якби вони сформулювали, що яку саме думку найдужче підкреслює цей абзац? Ну, в принципі, в тій чи іншій формі абзац підрозуміває всі чотири пункти. Але говорить конкретно тільки про. Так, далі переходимо до питання згідно з автором Емілі. Така визначена, тому що ну, вона є фронтменом. Otherwise, це в іншому випадку, тобто в усіх випадках, крім Evanescence. Тому що вона є лідером, вокалістом,
Група, яка ну, в іншому випадку була б чоловічою. Так, досягла пункту. Ну, зараз да, подивимося. Ріта чи сі, чи не сі, бо я тільки пам'ятаю, що цей текст трохи толковіший за той, де про грецьке Різдво. Ну, не легший. Я забула, яка тут відповідь. Зараз подивимося. Так, досягла пункту самореалізації, ну, точки самореалізації, має унікальні вокальні дані. Та capability, здатність. Це теж слово потрібно знати. І залишається незалежною в світі року. Так. І починаємо шукати відповідь. Робимо зигзаг і починаємо шукати відповідь. Відповідь знаходиться тут досить швидко. Evanescence, щось там виносить на передній план, якісь там музикальні композиції, які заставляють серця битися, Granted by Liszt, і які там ну, як, очолюються, не очолюються, поняв, що доносяться її supernatural, сверхъестественно. Сверхъестественним і розбиваючим реальність вокалу. Так, це цю відповідь знайшли, довго не зачіпаємо. Так, да, це таке сі, Ріта, так. Has unique. Вона і унікальна. Все інше, в принципі. Так, до речі, outstanding теж. Визначний, унікальний, це слово теж потрібно знати. Випишіть собі, хто не знає. Так, читаємо наступне запитання і зробимо зігзаг. What does the author? Що автор має на увазі, кажучи, що? Band. Група не пішла протореним маршрутом, щоб задовольняти стадіони. Подивимося, може нам не прийдеться вертатися до тексту, може ми зможемо догадатися і так. Так, група втомилася виступати на стадіонах. Група спробувала пейв це мостити, вимощувати. Пеймент – це тротуар. Це не обочина піщана, а тротуар з асфальтом, каміннями ще не пейв, тому можна йти. Бруківка. Що вони спробували вимостити власну дорогу до популярності. Бенд потерпів крах. В тому, щоб задовольнити більшість слухачів, і бенд спробував дотримуватися незалежних традицій року. Ну, зараз подивимось. На перший погляд, воно все-таки більше схоже на Б. Що вони ставали популярними в якийсь такий власний, тільки їм відомий спосіб. Ну, зараз звернемося до абзацу, все-таки перевіримо. Дотримуючись традиції прямо верховної незалежності, ми щось пропустили. О. Так. Це не знаєш. Ну, ми зрозуміли, що в них така прям для них супер важлива незалежність. 10 років тому, 14-річна Лі і колишній співзасновник Бен Муді спарувалися, ну, не так, не в тому смісті, а музичному. І сфокусувалися. Це зараз подивимося, так, чи під часі. І сфокусували їхню енергію на створенні нового звуку. Вони вирішили go on their own. Іти власним шляхом і будувати їхній ну, цей бенд, да, ансамбль, чи там групу, повільно і fiercely, це так, з неуйомною енергією. Ну, фірст взагалі такий дикий, нестримний, гнів, наприклад, може бути, ну, повільно, але
Не стрим. Да, все-таки тут схоже на хоча воно дуже перекликається з де. Дуже перекликається. Тут варіант де більше зв'язаний все-таки із самим стилем музики. А абзац нам говорить про той стиль, яким вони досягли популярності. Цей абзац більше про те, про менеджмент, а не про гру. Дарі, та все-таки Б. Так, I was stoked. Вона має на увазі, що вона була. Hardly surprised. Ми пам'ятаємо, що hardly – це єлі-єлі, єдвалі, чуть-чуть. Да, що вона не сильно так і здивувалася. Very amused, що це її сильно повеселило. Extremely pleased, страшно задовольнило і well prepared, добре приготовлена вона була. Ну, взагалі, якщо дуже добре знати англійську, то stoked це. Ага, і взагалі stoked це surprise. Ну, зараз подивимося, що вона хотіла цим сказати. Це в нас де? Ну, все. Програмі. It feels like почуваєшся так, ніби ти в старших класах. І збираєш на колект, дуже хороше слово інтернаціональне, і збираєш всі свої нагороди в кінці року. Вона сміється, I really appreciate those. Ну, дуже вдячна тим, хто чув за цим, хто потратив час, щоб зрозуміти наш звук. When she heard their name called. Коли вона почула свою назву своєї групи I didn't expect it. Я не очікувала. Так, вона тут здивувалася, ну чого там Хадлі? Хадлі це не сильно здивувало. Вона то не очікувала, вона говорить, що все, я навіть зняла свої туфлі. Що вона сиділа роззута і навіть не очікувала, що їй прийдеться вставати кудись іти. Дивимося, ну, в принципі, з фразою зрозуміло. А в кого ключі є? Ну, well prepared, точно ні. Extremely pleased. Да, вона говорила про це в абзаці, але, ну, от very surprised підійшло б. Взагалі вона була surprise. Ну, amused її там нічого не насмішило. Ну, extremely pleased, да. Взагалі повинно було б surprise, ну це hardly. Нехай буде hardly. В принципі, це взагалі нічого не підходить. Ну, це хоч йо. Все-таки вона була surprise. Так, і останнє питання читаємо. Which of the following best characterizes Amy Lee at present? Що з цього її характеризує на даний час? She has become an experienced performer. У нас вже був experience. До речі, experience – це і здобувати, мати досвід, і сам досвід. Experienced – досвідчений. Performer – це виступач. Той, хто виступає на сцені. Да, у нас знову ж таки гніздо піфом. Виступати на сцені піфом. Менс було у нас. Щас. Я неправильно так. Перформанс. Було у нас концерт, виступ у третьому завданні, там ото почекало щось було. І перформер. Артист, той, хто виступає на сцені. Ось вам ще одне гніздо. Одне слово вивчили, три знають. Вона стала досвідченим артистом. She's gained confidence. Вона була confidence, в принципі, теж багато дітей його зараз знають. Впевненість. In doing business, веденні бізнесу. Наші make do діє слова. Да, make money, але do business, зверніть увагу. She's not afraid of the stage any longer. Вона не боїться сцени.
По-моєму, ми прочитали скільки там абзаців і в жодному не говорилось, що вона її боялась. She's confident. Вона знову ж таки впевнена. To perform alone. Щоб виступати самостійно. І в нас було. Ми закінчили тут, все-таки краще почати звідти. Так, озброєна другим альбомом, першим синглом, яка називається, неважно, як він називається, вона говорить про її природнє зростання, як жінки-артиста. Цікавий вислів «come to terms» – це навчитися з цим, з чимось справлятися. Думаю, навчитися чимось управляти, керувати. Так, і дитина навчилась управляти своєю художньою свободою. I didn't want to make the man, now I was allowed to grow and gave me confidence. Так, щось дало їй впевненість як артистка. Так, тепер ти зрілий вік 24. Вона компетентний, впевнений в собі. Та, артист, ну, взагалі, артист – це художник. Але інколи музиканти люблять себе порівнювати з художниками, тому що вони вважають, що їхні пісні малюють якісь образи. Ну, особливо так, коли це серйозна там рок-музика. Вже можуть малювати. Так що вона такий компетентний, впевнений у собі художник, артист, який знає точно, що він хоче. І її порада жінкам, які намагаються вірватися якби в бізнес, займатися бізнесом. You have to feel what is right. Повинні відчувати, що є правильним глибоко в серці. Якщо хтось говорить вам щось робити, тому що це добре для бізнесу, це брехня, просто довіряйте собі. До речі, пішли слова всі дуже легкі. Просто довіряйте собі. Це може займати більше часу, але не всі знають, про що вони говорять. Дивимося. Ну, знову ж таки. Тут best characterize. Дивіться, про оце, що вона виступати сама, тут не було. Вона все-таки виступає з групою. Не боїться сцени. Ну, вона її не боялася. Притом, знову ж таки, все це, хоч в якомусь виді, ну, крім третього, звісно, все це якось згадувалося. І Авана говорила, да, що вона досвідчений. Що, да? А ну, ви мене бачите, чуєте? Ну, давайте, на всякий випадок. Ага. І та все працює, то може просто. Ага, добре. Нормальний. А екран не сірий, кроме. Ну, давайте я перезапущу про всяк випадок. Може просто. Це ж треба так на останньому абзаці. Давай. Ще. Так, а ну що, видно? Десяте питання повинно бути видно і чотири запитання. Угу. О, добре, дякую. Так, і так. Про це теж говорилося, але весь останній абзац. Вона говорить, що вона все-таки говорила про бізнес. Давала поради жінкам, які рвуться в бізнес. Вона навіть говорила, що якщо вам хтось щось радить, то ви їх не слухайте. Тобто більше всього на сьогоднішній день вона говориться про те, що вона набула цього впевненості як бізнес, тому що співати вона вміла і раніше. Оце теж, ну,
Питання з підножкою, питання з підковіркою, чи так, що не йдіть на додаткову сесію, туди попаде самий хуже із уже. Старайтеся не захворіти, коли буде основно. Може, туди щось найгірше завдання. Саме от на цю додаткову. Для прохворівших і для. Так, і останнє, що ми розглянемо на сьогодні. Це граматика. І знову ж таки, якщо ви без мене виконували шосте завдання, те, що ми з вами виконували, те, що я з вами виконувала шосте завдання, там було про такі речі, говорилось, зараз я відкрию. Так. Говорилося про, зараз я відкрию ваш документ. А чого я весь час забуваю відкривати? Зараз я зайду в Google. Тиск. Чи там тільки посилання у мене? Зараз. Повільненько. Граматики сьогодні буде небагато, вона буде неважко. Так як, собственно, більшість граматики повішу впадеться в самому єві. Ну, то давай же відкривай, що ти. Це ж стараюсь наперед відкрити. Все одно щось ти забув. Я вам хотіла прямо цей документ і писати те, що я зараз буду пояснювати. Зараз відкривається наш лесен. Мова буде йти про participle one, який закінчується на ing. І participle two, який у випадку неправильного дієслова це третя форма. Якщо ви відкриєте підручники, він то. Оці, так, три колоночки, то третя колоночка так і буде називатися past participle або participle to. Так, ну я думаю, можна вже запускати демонстрацію. Так, ось вони. І я буду annotate. А, нашу, ні, не треба. Не треба, я ж буду прямо тут мені писати. Так, ось він. Значить, present participle – це doing. Past participle – це done. Ну, давайте візьмемо, наприклад, слово decide, яке є правильне дієслово. Щоб було видно, що до правильних додається ID. До неправильних просто беремо третю. Згадуємо, у нас ЗНО згадуємо. Це ми можемо відкрити книжку, піддивитися, на ЗНО вже будемо згадувати. Перший. Знову ж таки, оцей, тут є посилання на відео з YouTube навчальне. Там в дуже такій цікавій формі, це вирізки із фільмів, там, де використовуються ці форми. І вони теж їх там демонструють. До речі, відео цікаве, достатньо смішне. Значить, present participle або participle one або інгова форма – це активний дієприкметник. У нас в українській мові це активний дієприкметник. Тобто, це той, якого в українській мові навіть і нема. Є в російській, там, бігущий чоловік. Українською мовою це там, да, роблячий. У нас не можна так говорити. В англійській можна. Там, eating. Той, який саме зараз їсть. Там буде відео boring. Нудний. Тобто той, який заставляє других нудитися. Annoying. Так, annoying – це той, який достає других людей, так, дратуючи. 10. Annoying. Що там ще було? Ага, там було agitating.
Це те, яке хвилює, дратує, безпокоїть. Цей participle, який past participle, він пасивний. Тобто, eating – це той, хто їсть, а eaten – це те, що з'їдено. Наприклад, eating – це в нас тигр, а eaten – це в нас кролик. Ну, в фантастичних фільмах може бути навпаки, ну, не в житті. Та boring – це той, це та, від чого всі нудяться. Boring film. Та, нудний фільм. Ті, хто його будуть дивитися, цей фільм, із-за цього фільму будуть почуватися bored. Так, вам же видно всім, да, те, що я пишу? Бо я так можу захопитися граматикою, що і десь потеряють слухачів. Ага, добре, дякую. Thanks, guys. Значить, bored – це той, який знудьгований, той, кому нудно. На boring – це той, від кого нудно, а bored – це той, кому нудно. Annoying – це той, який всіх достає. А annoyed – це ті, кого він достав. А там буде в цьому відео. Agitating – це те, хто що хвилює. А agitated – це той, хто схвильований. Можна взяти ще якийсь парочку неправильних. Яке б йому таке неправильне? Seem. Є така фраза, ну там, правда, герундій використовується seeing is believing. Та, побачити – значить повірити. Ну, то герундій, правда. Тобто seeing – це той, хто бачить. А seen – це той, кого побачили. Хоча він, може, й не хотів, щоб його побачили. А, writing. Це той, хто пише, ну це пишучий. Є таке writing table, письмовий стіл. Той, не пише. Written, написане. Там, або, наприклад, writing students. Да, я заходжу на екзамен і бачу, що там сидять writing students, пишучий студент. А written – це твори, тому що їх написали. Дома ви подивитеся відео. Виконайте ці вправи, їх три, ми виконаємо сьогодні одну. І, в принципі, на цьому наш концерт. Я що, її закрила? А, ні, усю. Не закрила. В принципі, це одна із тих тем теж, які дуже багатьом людям інтуїтивно вже зрозуміли. Але, як показує практика, все-таки потрібно нагадати, уточнити, тому що, ну, була забувають. Так, the movie was really... Ви тільки не пишіть все слово, пишіть тільки ing чи ad. Конечно. Скоро Шевченко. Водоканал буде Шевченко, блядь. Ні, так це один і той самий. Всіх добре. І за кого треба встановлювати трансляцію і виключати йому мікрофон. Щас. Ні, вроді тишина. Так, да. Так, Андрій і... Ну, це в нас інтерес. Так, I thought it was a good lecture, but I wasn't very... Але я не був дуже темою. Да. Ну, лекція була хороша, але в темі, але темою я не зацікавлений. Так, our town is so tough, there is nothing to do. В нашому місті нема чим. Да, зайнятися. Так, Света, правильно, іди до другого. Да, хаос і Світлана, правильно, ін до третього. Так, Джон і Сопорін. Так, четверте тепер. На борт. Так, Андрій, борт. Чи ти вже знудьгований цією грою дослівно? Так, have you... тепер п'яте. Have you heard her laugh? Чи ти чув, як вона сміялася? It's so... Далі та annoying. Це так дратуюче. Да, Ріта, Світлана, да. Шосте.
I'm really together with one of my co-workers. Co-worker – це колега, співпрацівник. Я думаю, що да, Світлана і Дія. I'm really annoyed. Я дослівно, я насправді достаний своїм колегою. А, тобто він мене достав. Ніхто не буде говорити прямо, що я його достав. Це ж ніхто ж не признається. Так, the city, сьоме. The city was today during the storm. Протягом шторму. Так, Ріта, Андрій, це ви ще до шостого чи вже до сьомого? Угу. Так, ну, в принципі, і в шостому, і в сьомому, да. Це було іді. Місто було пошкоджене ураганом. The information was quite... Це для його... Ця інформація була якась для його репутації. Інформація була пошкоджена, чи інформація могла пошкодити репутацію? Да, Ріта і Світлана, і... Так, дев'яте. I was by the way she acted. Да, I'm used. Я був насмішений. Да, Ріта, Андрій. Насмішений тим, як вона вела себе. Do you find this type of humor? Чи ти знаходиш такий тип гумору? Да, Ріта. Amusing. Веселе. Так. Провіряємо. Ну, ми, звісно ж, були. Дома ви виконаєте ще дві таких вправи і тест для себе. Подивитися відео про ці Інг і Ді. І що там ще? Ну і можете повторити вокабуляр. And see you tomorrow.